І загалом, що важко в цьому році було, 11 клас, випускний, і війна почалася. А ще проблема, коли під час війни наш міністр освіти дебіл кончений. Там, хто не знає, в нас міністр освіти шкарлет, я просто в шоці. Перші дні війни, коли всім страшно, ніхто не знає, що робити, як вступати. Кожен 11-класник думає. І перший день він виходить, заспокоює дітей, каже, не переживайте, ЗНО відмінили. Другий ефір, він виходить, його питається, це правда, що відмінили ЗНО? Він каже, хто сказав? Перший раз таке чую. Третій ефір, він виходить і каже, ЗНО буде, але без участі дитини. Міністр йобнувся. Три рази він виходить в ефір і три інсульта в дітей, всіх 11-класників. І четвертий ефір, він виходить і каже, ЗНО буде в форматі мультипредметного.